Заграем игре на сгадывание кшталту. Есть ж готовы? Так! Сгадни мы, як назива тен кшталт. Єс спічасти і мат шестрони, як назива тен кшталт. То тройконт! Так, то єсть тройконт. А зараз покаж мені щось в кшталті тройконта. То. І то. Спаняли? Згадні ми, як назива тен кшталт. Мать чотири роги і чотири боки, як назива тен кшталт. То є квадрат. Так, то є квадрат. Зараз покаж мені жеч о квадратовім кшталті. То. І то. Бардо добре! Згадні ми, як назива тен кшталт. Єс округлий і нема боку, як назива тен кшталт. То кронг! Так, то кронг! Зараз покажи мені щось в кшталті кола. То і то. Добра робота! Згадні ми, як назива тен кшталт. Два боки сов круче, ніж два позостале, як назива тен кшталт. То просто конт! Так, то просто конт. А зараз покаж мені щось в кшталті просто конта. То і то. Фантастичне! Згадні ми, як назива тен кшталт. П'єч рогу високо на небі, як назива тен кшталт. То гвязда. Так, то гвязда. А зараз покаж мені щось в кшталті гвязду. То і то. Досконале! Швидня робота, дівчаки! Діще й віліще навчились ми о кшталтах! Чи єсте ж готові до малювання і забави кольорами? Так! Добре! Кольори сов такі пінкні, тенча, така чудовна, червоний, зелений, фіолетовий, небеский, з помаранчем і жовтим теж. Червоним малюємо вишні, блакитним малюємо може, жовтим малюємо гвязди кольорами оточені. Червоним малюємо ябко небеським, малюємо вже ходки. Жовтим малюємо сонце, кольори сов світна забава. Кольори сов такі пінкні, тенча, така чудовна. Червоний, зелений, фіолетовий, небеський, з помаранчем і жовтим теж. Як у вельбеж кольор? Небеський, червоний. Жовтим. Чи можемо зараз мальовач іними кольорами? Очевидно ж так. Фіолетом малюємо капелю, помаранчем малюємо мархівки, зеленим малюємо балом в ритмі мелодії.
ключей за грами в гре, а гра в лічення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Зачнімо ще раз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9 і 10. 10. Так. Лічення – то швидка забава. Заграємо її ще раз і поліч від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. А зараз зі мною. 10, 9, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 4, 3, 2 і 1. 1. Заграємо ще раз в гре. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Зачнімо ще раз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, 8, 9 і 10. 10. Так. Лічення – то швидка забава. Заграємо ще раз і поліч від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. А зараз зі мною. 10, 9, 8, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 4, 3, 2 і 1. 1. Так. Який день? Є неділя. То перший день. З родиною зостаємо, тістечки печемо. То перший день. Пісенок і співам ми, то другий день. Кохам понеділок. Який діж день? Є вторек, то третій сьогодні дні. Швидніше повім ми аж до заходу сонця, то є то четвертий день. Кохам сьогодні. Який діж день? Є четвертий, то п'ятий сьогодні. Виходимо з мамою грати в півки, то п'ятий. То шостий сьогодні дні. Бавимо ще, то найліпший час, то шостий день. Кохам п'янки. Який діж день? Є субота, то останні сьогодні дні. Час побавить ще і тішить ще вікенд. Чуть ми